Усім привіт! Сьогодні Міністерство культури України створює координаційну раду «Зброя культури» для організації концертів у зоні АТО. І цією зброєю є ніхто інший, як артисти, діячі культури та мистецтв, які своєю творчістю піднімають бойовий дух наших бійців, надають сили та лікують рани. Пане Сергію, доброго вечора. В одному із своїх інтерв'ю ви сказали, що неможливо виграти війну, коли добровольці воюють, а всі інші відпочивають. Я думаю, що ці слова мають змусити кожного українця задуматися те, що він зробив для наших бійців. Ну, в цьому сенсі люди під час війни діляться на дві категорії. Є військово-мобілізовані. І є суспільно мобілізовані. От сьогодні, вважайте, ми тут присутні як суспільно мобілізовані. Тобто ті люди, які прийшли поділитися словами, я не знаю, мистецтвом своїм, з мобілізованими, з військово мобілізованими, які підуть на фронт. І в цьому сенсі саме такий підхід, він є найбільш виправданий. Не можна бути осторонь, коли люди йдуть воювати. І в цьому сенсі повинно брати в цьому участь, навіть коли безпосередньо не йдеш на фронт. Або якщо ти мобілізований на якийсь інший фронт. Наприклад, мистецький фронт, там, семантичний, словесний фронт і так далі. В будь-якому разі, якщо країна воює, воювати мають усі. Ви дуже часто спілкуєтеся з молоддю на своїх лекціях, власне. Будь ласка, наскільки інформаційна війна, яку розгорнув проти нас агресор, вплинула на свідомість нашої молоді? Ця сесія літня молодіжна була принципово не схожа на іншу. Я побачив принципово інших людей, які вже не доводилися шукати, запрошувати, вони самі приходили. Тобто це мобілізована молодь, яка вже розуміє, що ігри закінчилися, що це і є те справжнє життя, задля якого вони колись готувалися. І що зараз потрібно, саме зараз, потрібно напружувати інтелект, напружувати свої організаційні здібності і займатися тим, до чого їх раніше закликали. Тепер вони готові. Тому от я думаю, що ми матимемо молодь, яку не мали до війни. Це молодь мобілізована, це молодь, яка точно знає, чого вона хоче, це молодь, яка зорієнтована на незалежність України, діяльність, але не тільки на словах. І в цьому сенсі це принципово інша молодь. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, які на сьогодні найголовніші завдання стоять перед координаційною радою «Зброя культури»? Мета, чому ми створили таку структуру, це координація всіх волонтерських ініціатив, які працюють для фронту, для прифронтової смуги, для звільнених територій. І намагаються в такий спосіб допомогти і військовослужбовцям, і населенню засвідчити, що за ними вся нація. І вся нація вболіває, і вся нація бореться разом з ними. Це перший концерт, який виходить саме з координаційної ради? Я вам скажу, що митці, які сьогодні тут, вони і раніше цим займалися. Іде мова про те, що ця енергія, яка і так буяє у творчих людей, які от просто іноді беруть гітару або книжечку своїх віршів і їдуть куди можна ближче до фронту для того, щоб підіймати бойовий дух. Тепер так скоординувати, щоб був максимальний коефіцієнт корисної дії. Тобто це взаємодопомога. Я знаю, що ви активно підтримували Майдан своїми піснями, були центром того Майдану. Скажіть, будь ласка, як вплинув Майдан на ваше життя? Я раніше думав, що українська нація – це еліта, яка завжди була і є. Ну і
те, що байдужі люди. А зараз кров героїв Небесної Сотні і, на жаль, теперішньої боротьби. І ці подвиги, вони фактично зробили, що 90% української нації – це великі люди. Це найкращі волонтери, це найкращі співаки, поети, це найкращі, знову ж таки, оці воїни-переможці. Не забуваємо, що не тільки нас так намагаються бити і герої вмирають, але ми перемагаємо. Ми б'ємо їх набагато більше. І я думаю, що таку націю не можна перемогти. Світлана, доброго вечора. Мені дуже приємно сьогодні бачити вас на такому концерті, який, власне, покликаний підняти дух бійців. Скажіть, будь ласка, які емоції вас сьогодні переповнювали? Ну, перш за все, емоції ті, що ми зробили якусь маленьку корисну справу, і я думаю, що ми зігріли душі і серця цих хлопців. Адже я думаю, що перед ними зараз така дорога, що вони, можливо, щось і задумуються, і хвилюються, а наш оцей позитивний настрій, який ми сьогодні їм подарували, я думаю, що дуже згодиться і надихне їх, ну, на кращі якісь звитяги. І я думаю, що перемога буде за нами, з такими хлопцями. Ми знаємо, що ви вже неодноразово брали участь у такого типу заходів. Починаючи з грудня місяця, наш режисер Сергій Архіпчук організував, і вже з Міністерством культури, так, чіткі графіки, ми були тиждень у зоні АТО. І я бачила, наскільки це важливо, що була організація, правильна організація, тому що все-таки нам треба і добратися, і охорона повинна бути, ну, я маю на увазі супроводжувати, обов'язково, і ми повинні дарувати пісню саме там, де найбільш, ну, скажімо, повинні знати. Найменше на це сподіваються. Так, так, найменше сподіваються, і де настрій, от знали наші організатори, де настрій у хлопців трошечки внизу. І так, після нашого концерту, ми бачили, я їх навіть змушувала танцювати. Я таку приповідку казала, хто як танцює, так і воює. І вони з автоматами приходили отак от зі мною. Так, запам'ятати, досить цікаво. І справді, і забували, що в них вісить автомат, і ми тут голубці. Такі родяться в народі, так? Так, так. Тому я бачила, що дуже потрібні такі поїздки, така от підтримка справді бойового козацького духу у наших воїнів. І я думаю, що ми робимо благородну справу. Пані Тетяно, доброго вечора. Рада вас бачити. Знаю, що нещодавно вийшла збірка ваших поезій, яка має назву «Українцем неба». Розповідайте нам, що це за збірка і чому саме «Українцем неба»? Так розумію, це вірш основний, так? Так, це один із основних віршів у збірці, який, власне, і дав їй назву. Мені здалося, що це достатньо символічна назва, тому що «Українцем неба», ми ніби ним, цим небом причащаємося, як «Українцем хліба», а з іншого боку, ми нібито всі під тим небом так само ходимо, щось від того неба отримуємо в подарунок і щось реалізуємо. Тому, власне, було вирішено дати назву саме таку мною. Ви взагалі є дуже активним діячем українським і науковцем, власне, філологічних наук. І я знаю, що ви започаткували таку благодійну акцію «Безкоштовна українська мова, викладання української мови». Розкажіть нам більше. Скажімо так, започаткувала не зовсім я, але я долучилась на початках. Це проект, який вже другий рік реалізується нами по всій Україні і називається «Безкоштовні курси української мови». У нас працюють волонтери-викладачі і приходять люди, які хочуть або взагалі вивчити українську, або покращити свій рівень. І на сьогодні в нас курси у 15 містах України і в Києві навіть маємо так само 15 груп. Ми так само робили експрес-варіант курсів для біженців і переселенців з Криму і з Донбасу. І частково у нас так само приходять на заняття емігранти з Росії. Притому реально люди, які приїхали не так давно в Україну, буквально півроку, рік тому. І в них мотивація взагалі дуже для нас, як організаторів, теж важлива, бо вони говорять, ми живемо в всій країні, ми її повинні шанувати, відповідно, ми прийшли вивчити мову.
умов України, в якій ми плануємо жити. Крім того, що ми проводимо з ними заняття, ми їх долучаємо до української культури, літератури, організовуємо зустрічі з письменниками, поетами. Лесю, привіт! Ще з початку Майдану, я знаю, що багато артистів, що ми, у тому числі і ти, організувалися в Народну філармонію, так називається ваше об'єднання артистів, і вже дали більше 120 концертів, так? 163 сьогодні. 163, скажи, ти мама, ти жінка, чи вистачає сили? Вистачає, балансую, не досипаю, втомлююся, але Бог дає сили, дають сили ці хлопці, для яких співаю, і якось так навчилась робити декілька робіт паралельно. Пишу в дорозі, по телефону спілкуюся. Я ж крім того, що співаю, ще займаюся багато волонтерством. Тобто ми, коли їдемо виступати десь там близько лінії фронту, ми веземо з собою гуманітарну допомогу, веземо те, що хлопці просять. Але щоб це вести, треба його мати. Тобто перед тим ми робимо благодійні концерти, збираємо кошти, збираємо небайдужих людей. Мені дуже подобаються ваші пісні, але особливо «Солдатику мій». Чи можете ви зараз трішечки заспівати для всіх наших глядачів? Солдатику мій, уся Україна співає сьогодні зі мною. Солдатику мій, не йди з моїх мрій, бо жити нам треба з тобою. Очі твої я не забуду, спогадом світлим для тебе я буду. Хай береже тебе Бог. Молитись за тебе не перестану, і оберегом для тебе я стану. І збереже тебе Бог. Особливий підхід до підбору репертуару саме для бійців, щоб підняти їхній дух бойовий? Ну, звичайно, є. Ми, звичайно, підбираємо репертуар так, щоб це були самі драйвові твори, по-перше. По-друге, щоб вони були патріотичними. Ніяких, ми намагаємося уникати ліричних чи таких от сумних пісень, тому що дух має бути таким сильним, непереможним, драйвовим і запальним. І такий самий підбираємо репертуар до цього. Горить. Ви якось разом обговорюєте підбір репертуару? Чи це вас займається конкретно люди? Ні, для кожного концерту це окрема програма. Але є якісь такі речі, які ми завжди виконуємо, які йдуть завжди, скажімо, якісь чудові емоції визивають у людей. Але як Україна, як всі ми знаємо, багатонаціональна країна, тобто і в нас такий же репертуар. Він має бути яскравим, непереможним, так, щоб вийшов на сцену і це запам'яталося. І щоб якось зробити все можливе від нас, щоб вселити якусь надію, непереможність, віру, силу, ну і взагалі на перемогу нашу. Доброго дня, мені приємно вас сьогодні бачити. Взагалі, якось ви були підписали таке звернення діячів культури і мистецтв, що наша зброя – це слово, жити, творити, любити, такими словами, так? Що для вас означають ці слова зараз, тепер? Ну, побувавши сьогодні в цій військовій частині, я відчув, яка переоцінка відбувається в моєму ставленні до, власне, того, чим ми всі займаємося. І наскільки... Наскільки все дорогою ціною оплачується і наскільки ми повинні бути відповідальними за те, що ми робимо, в яких фільмах ми знімаємося, в яких проєктах ми беремо участь. Тому що поки не гинули люди, можна було собі дозволяти якісь такі мильні розваги, а тепер кожне слово – це на вагу чиєгось життя, можливо, навіть. Взагалі, яка основна місія артиста тепер, в цей час, на вашу думку? Що сьогодні артисти мають доносити до глядача, до наших захисників? По-перше, правду,
А по-друге, піднімати бадьорість духа. І вселяти, тобто переконувати наших захисників, що вони виконують праве діло, що у нас є остаточний ресурс для перемоги, яка обов'язково настане. Так, і такими словами ви на Майдані стоїть закривалися. Та неоднаково мені, як українці, люди цитували Тараса Григоровича Шевченка. Що для вас зараз означають ці слова? Чи змінився суть його вкладення, суть цих слова? Ви знаєте, на жаль, суть не міняється. От вся проблема творчості Шевченка, що воно, на жаль, актуальне. І мрія України, це може прозвучить парадоксально, або навіть блюзнірськи, для того, щоб Шевченко став неактуальним, принаймні в політичній частині своєї творчості. Репертуар ви особисто, де ви його підбираєте? Можливо, вам пишуть пісні, чи це такі вже речі старовинні, можливо? Ну, це ми збираємо в експедиціях пісні старовинні, які співають бабусі, дідусі. Ми стараємося підібрати цей фольклор, який ще довоєнний, добільшовицький, скажімо так, якомога старіші збираємо пісні і стараємося їх відтворити якомога ближче до оригіналу, зберігаючи всі і по голосам всі розкладки, мелодії, і стараємося відтворити саме ту говірку, якою це співається. Це дуже добре діло, яке ви робите. От зберігаєте коріння нашої справжньої української пісні, того справжнього українського звучання. Дійсно, коли ви слухаєш, приймає, знаєте, тобто до корінчиків. Десь воно звідти все таке відгукується. Як тобі в такому квітнику працюється? Поділись. Не ображають тебе дівчата? Ні. Я як вареник в маслі тут живу. Все чудово, дівчата дуже цінять, мене люблять і оберігають. Саме найголовніше, дівчата дуже красуні. І я зараз з великим задоволенням послухала вашу якусь композицію. Взагалі, подаруйте всім нашим слухачам, щоб вони дійсно також прийняли з цієї атмосфери, яку ви нам сьогодні подарували. Ми бажаємо і слухачам, і козакам гарної долі, і гарних дівчат. Калина, чого ж ти не цвітеш? Чого ж ти, козаче, до мене не йдеш? Раз, два, тідалі, зараз, та два. Чого ж ти, козаче, до мене не йдеш? Раз, два, тідалі, зараз, та два. Чого ж ти, козаче, до мене не йдеш? Чого ти до мене учора не прийшов? Зайшов на крилечко, так дощ як пішов. Ой, горе! Враження від концерту, поділіться, будь ласка, які емоції вас переповнювали сьогодні? Люди перебувають постійно в нашому даному навчальному центрі, постійно перебувають навантажені, вони постійно займаються бойовою підготовкою, плюс емоційно. Люди, які зараз тільки призвані по етапу мобілізації чергової, колективи нові збиваються, люди ще один одного повністю не знають, вивчають. За допомогою таких концертів це більше так зближує людей, це більше створює в колективі таку обстановку, яка дає право почуття друг за друга, брат за брата, і які дійсно підбадьорює особовий склад. Знаєте, ви мені просто зараз повідали іншу сторону цього всього. Дійсно, така існує ще
як познайомитися одне одного, пізнати. А як часто до вас артисти навідуються? Плануємо по можливості, як можна частіше, майже кожні вихідні дні сюди приїжджають різного роду артисти. З різних, скажімо так, навіть куточків нашої держави, які також підбадьорюють особовий склад, які приїжджають не тільки до нас сюди, в пункт постійної дислокації, а так виїжджають в райони виконання завдань, де особовий склад знаходиться, також підбадьорюють особовий склад. Я бажаю всього-всього самого найкращого, і щоб всі ваші бійці повернулися живими та здоровими додому. Дякую. Це саме головне. Головне, щоб дійсно, що всі повернулися живими, здоровими і неушкодженими. Пане Сергію, я вас вітаю. Концерт відбувся. Скажіть, будь ласка, які ваші, як головного режисера цього дійства, коментарі, враження, емоції? Емоції пов'язані дві стихії. Одна професійна, а друга людська. Людська – це ті хвилі емоційні, які лються зі сцени до нашого воїнства, до глядачів. А потім переливаються, повертаються і обертаються в залі, повертаються на сцену. А друга – це професійна, якийсь постійний діалог щодо репертуару, щодо побудови концерту, щодо участі кожного з виконавців. Хочеться, кому хочеться щось підказати, завважити. Ну, артисти – народ дуже рівнивий, тому не всі сприймають, але ось такі різні емоції. Координаційна рада, вона задумана як орган, який буде об'єднувати різні ініціативи арт-волонтерів. У нас навіть була сторінка «Арт-волонтери», де ми висвітлювали всі події, пов'язані з нашою групою. А таких в Україні є близько сотні. Так, це спільна справа. Чи можете ви зараз впевнені сказати, що підтримка буде постійна, саме як транспорту, так і апаратури? Чи все ж таки потрібно закликати ще добровольців допомагати вам в організації цих концертів? Є така українська приказка: який добрий день, таке добре здоров'я. Треба шукати, стукати і нам відкриють. Друзі, сьогодні ми мали з вами нагоду вкотре переконатися, що наша українська нація найрозумніша, найталановитіша і з великою любов'ю до рідної землі. А з вами були «Світські хроніки» і я, ваша співоча, ведуча Тіана Рус. Бережіть себе!